організовується в Нічолицькому замку, щоб популяризувати Луцьк як місто туристичне, як місто, яке має свою родзинку і має атракції для туристів. Уже на початку травня плануємо розпочати продаж квитків, і він триватиме відповідно до 2 липня. Цього року ми за тему обрали фантастичну казку. Хочемо населити замок надзвичайними фантастичними істотами, пофантазувати на тему минулого, сучасного і майбутнього замку, легенд, міфів, якихось історій, які траплялися або могли траплятися. Це буде і ярмарок майстрів, це будуть і тематичні фотозони, і якісь відеоінсталяції, буде таке сучасне, фантастичне шоу, яке от саме символізуватиме перехід у майбутнє, саме фантазії на тему майбутнього замку. Найбільше так припасував до нашого шоу це гурт «Хардкіс». Плануємо трошки вийти за межі замку теж, якби, і ще запропонувати додаткові атракції і на замковій площі, щоб максимально розосередити людей, додати щось такого, ну, хто, власне, можливо, не зможе там потрапити в замок, теж він відчув трішки атмосферу того старого міста.